Два роки тому, як створений наш джуніор, ми були на самих перших містах, власне, Тернопіль якраз і був. Ну, тобто це десь було, напевно, рік тому, я не можу конкретно сказати, тому що більше 20 міст ми об'їздили по кілька разів. Тому я розумію, що за дуже короткий проміжок все-таки у Тернополі безліч вчителів і дітей опанували різні види спорту. Це модулі альтернативні, які впроваджуються на уроках фізкультури, а саме корфбол, петанк, черлідінг, фрізбі і інші. Можу сказати одне, що діти чудово сприймають, не лише діти, але і вчителі фізичної культури, і також батьки. Бо без батьків, без підтримки міської влади батьків нічого б, напевно, не було. Якщо порівняти, коли вчилася я, це на уроках фізкультури біг, стрибання через козла, це стрибки в довжину, це лижі взимку, так? Тепер дитинка в школі має просто вибір. Чому? Тому що пропонують це дуже різноманітні види спорту. Є дітки різного здоров'я, але петанком може займатися кожен. Черлідингом теж може займатися кожен. Фрисбі навчитися, тарілку кидати, мені теж здається, що це не важко. Кожна дитина у школі щось знайде своє. І саме основне, що тут не виховуються спортсмени, а виховується здорове покоління, здорова нація.